Починали із лавочок зарядку і тепер планують відкриття цілої спеціальності. У Вищому професійному училищі взяли курс на енергетичну незалежність та встановили маленьку сонячну станцію. Панелі розмістили на даху закладу. Зараз вони заживлюють 3 класи. За роботою устаткування стежать з кабінету. 185 ми споживаємо, 40 ми беремо від мережі, і панельки у нас виробляють, от два входи у нас по 113 Вт у нас виробляють фотомодулі. Тобто і 3 Вт у нас споживає зараз акумулятор, для зарядки акумулятора. Принцип роботи та складові сонячної станції учні переглядають на спеціальному стенді, а завдяки наявності станції можна не тільки переглянути, а й, так би мовити, доторкнутися до обладнання. Загалом станція так надихнула учасників проєкту, що тепер у планах отримання ліцензії на відкриття нової спеціальності. Взяли участь в цьому проєкті для того, щоб наші майбутні здобувачі освіти мали можливість відпрацьовувати практичні навички, зокрема по альтернативних джерелах енергії. Тому що за альтернативними джерелами енергії – майбутнє. Я маю надію, що ми отримаємо ліцензію і будемо набирати нову спеціальність – електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електростанцій. Задумка інтеграції теми сонячної системи для здобувачів освіти була давно. Разом із Хмельницьким енергетичним кластером зацікавлені працівники училища прийняли участь у грантовому проєкті та отримали кошти на придбання та монтаж панелей. Це проєкт складається як з твердої складової, тобто ми закупили обладнання, сонячна станція, там інвертор, акумулятори, стенди тематичні, так само і з м'якої. Тобто ми розробляємо методичні матеріали, навчальні певні презентації такі, які дозволять потім дітей дотичних спеціальностей навчати і пояснювати, як працювати не тільки з приладами там, електричними, але і з конкретно сонячними панелями і сонячними станціями. Дуже добре, що керівництво закладу і майстри, і учні виражають бажання відкриття взагалі нової спеціальності, тобто це, в принципі, розширить можливості розвитку цієї сфери. Свій досвід встановлення та використання альтернативи у світі електрики представляли навіть за кордоном на зібранні екологічних ініціатив. Ми цей проєкт представляли, розказували про нашу співпрацю з громадським сектором, з бізнесом, і як це було реалізовано, і яка наша мета надалі. Тож попереду, як у працівників училища, так і у здобувачів освіти цілий енергетичний космос, який незабаром відкриється для них.